Відтепер органи місцевого самоврядування можуть надавати соціальні послуги на умовах співфінансування за рахунок коштів місцевих бюджетів та державної казни. Йдеться про проєкт «Розвиток соціальних послуг». Учасниками пілотного проєкту «Розвиток соціальних послуг» за рішенням Міністерства соціальної політики можуть бути сільські, селищні та міські ради, що відповідають визначеним порядком умови та подали до Національної соціальної сервісної служби України пакет документів про намір взяти участь у пілотному проєкті «Розвиток соціальних послуг». Як я сказав, це формується та громадами відповідний пакет документів і передається безпосередньо на сервісну службу. За умовами, обсяг бюджетних коштів, що виділяється територіальній громаді у межах проєкту, не може перевищувати 2 мільйони гривень упродовж бюджетного року. Окрім того, у місцевому кошторисі громади повинні бути передбачені кошти на фінансування соціальних послуг. Дані кошти може отримати тільки та громада, яка вже надає соціальні послуги, які були виділені кошти державного бюджету, місцевому бюджеті і підготує весь пакет документів. Цьогоріч держава підтримає розвиток таких соціальних послуг. Денний догляд для дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю. Друге – супровід під час інклюзивного навчання. Третє – соціального супроводу при працевлаштуванні та на робочому місці. Четверте – тимчасовий відпочинок для батьків або осіб, які їх заміняють, що здійснюють догляд за дітьми з інвалідністю. П'яте – підтримуємо проживання. І шосте, які найбільше тергромади до нас зверталися, це і стаціонарного догляду. Це ті тергромади, які мають на сьогоднішній день стаз відділення. Аби взяти участь у проєкті, у територіальних громадах повинні працювати фахівці із соціальної галузі. Необхідно здійснити моніторинг потреб у наданні соціальних послуг серед вразливих верств населення, зокрема, визначити кількість осіб з інвалідністю, з них осіб, які переміщаються до мокрих сел колісних, дітей з інвалідністю, одиноких громадян, однопроживаючих громадян, малозабезпечених сімей, одиноких матерів тощо. Наразі документи на участь у проєкті подали дві громади Прикарпаття – це Коломийська і Верховинська. Юлія Торконяк, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».